Римські і варварські світи напередодні нової доби всесвітньої історії. Початку нової доби Всесвітньої історії передували події, про які ви вже знаєте занепад Римської імперії, велике переселення народів, розселення варварів на території Західної Римської імперії та утворення ними своїх держав. Біля колиски середньовічної Європи стояли два протилежні і несхожі світи. Античний греко-римський, що від початку нашої ери активно христианізувався, і варварський, на який також здійснювало вплив християнство. Складний і важкий шлях поєднання цих світів тривав декілька століть із середини п'ятого до кінця дев'ятого століття. У середині першого тисячоліття Римська імперія являла собою лише слабку тінь колишньої могутності. Криза і занепад імперії, які розпочалися в третьому столітті, зробили її нездатною витримати навалу варварів. Припинення завойовницьких воєн спричинило скорочення кількості рабів, що негативно позначилося на стані сільського господарства та ремесла. Щоб якось компенсувати нестачу робочих рук, рабів та вільних селян почали перетворювати на колонів. Так сталося, що варварами сприйняті римлян стали насамперед племена, що жили на просторах Європи кельти, германці, слов'яни. Найбільший вплив на подальшу долю Західної Римської імперії справили германці. Рим дізнався про германців рано. Переважна частина германських племен у першому-4 столітті розселилася на прикордонних з імперією землях. Найважливіші питання життя германців вирішували на народних зборах. Старішини та вождь обговорювали і приймали рішення, які потім схвалювалися на зборах. Вождя і старішин називали знаттю, оскільки вони мали владу, авторитет і повагу. Як правило, плем'я обирала вождем сміливого, мудрого і досвідченого воїна. Однак, починаючи від четвертого шостого століть, влада вождів у деяких племен поступово стала спадковою. Головною опорою вождя був загін відважних і особисто віданих йому воїнів. Лад що існував у германців у першій половині першого тисячоліття, називають воєнною демократією. Вона існувала практично в усіх народів і була останнім етапом до державного розвитку суспільства. Рим, після кількох невдалих спроб підкорити світ варварів, відокремився від нього лімесом, укріпленою лінією на кордонах, що складалася з ровів, веж, воєнних таборів. Однак кордон не роз'єднав два світи, а скоріше поєднав їх. У прикордонних містах процвітала торгівля. Усе більше германців ішли служити до римського війська. Германська знать переймала спосіб життя та звичаї римлян відправляла своїх дітей навчатися античної мудрості. Проте, в IV столітті, світ варварів прийшов у рух, який став великим переселенням народів. До Західної Римської імперії рушила сила селена Варварів, зупинити яку було неможливо. Наслідками великого переселення народів стали падіння Риму в 410 році, розорення його вандалами в 455 році, загибель Західної Римської імперії в 476 році і поява на території Європи нових народів і нових держав. На останньому етапі великого переселення народів відбулося розселення слов'ян із їхньої прабатьківщини. За результатами великого розселення слов'ян на території сучасної України оселилися сім східнослов'янських союзів племен деревляни, поляни, уличі, тиверці, сіверяни, волиняни, дуліби та білі хорвати. Розпочалася нова доба всесвітньої історії. Середньовіччя як період розвитку людства, першими термін середні віки почали використовувати 14-16 столітті італійські мислителі. Цією назвою вони характеризували великий історичний відрізок часу між двома просвіченими епохами античністю та відродженням. Захоплюючись досягненнями давньої Греції та Риму, середні віки італійські мислителі вважали добою варварства і дикунства, і з часом цей термін набув поширення та закріпився за періодом європейської історії від середини V до 15 століття, хоча й набув іншого значення, втративши свій суто негативний зміст. Середньовіччя, як доба в історії Європи, охоплює приблизно тисячу років і, як правило, поділяється на три періоди: рання середньовіччя, середина п'ятого, кінець дев'ятого століття, зародження та становлення західноєвропейської християнської середньовічної цивілізації, зріле високе середньовіччя, – X-XIII століття, розквіт європейської християнської середньовічної цивілізації, пізнє середньовіччя. 14 15 століття. Завдалим висловом нідерландського історика 20-го століття Іогана Гейзінга, це осінь середньовіччя або епоха пишного відцвітання середньовічної культури, що завершує історію цього періоду. Проте зазначений поділ історії середніх віків на три періоди не є єдиним, а найбільш поширеним варіантом її періодизації. Навіщо ми вивчаємо епоху середньовіччя? Вона ж давно минула. Однак, якщо поміркувати, сьогодення тісно пов'язане із середньовіччям. Так у середні віки була започаткована історія народів і держав сучасної Європи. Склалася та культурно-політична і духовна спільність, яку називають Заходом. Проте на Сході в середні віки також відбувалися зміни, хоча і не такі значні. Одна з них виникнення арабо-мусульманської цивілізації. Для вивчення історії середньовіччя використовують інформацію, отриману дослідниками з історичних джерел. До речових джерел належать залишки матеріальної культури минулого, зокрема різноманітні будівлі, знаряддя праці, меблі, зброя, одяг тощо. Велике значення мають писемні джерела, документи, літописи, історичні твори, хроніки і інші писемні свідчення. Використовуються також етнографічні джерела, до них належать характерні особливості звичаїв, традицій і фольклору, що збереглися до нашого часу. Чимало корисної для досліджень інформації можна отримати з усних легенди, перекази, казки тощо і мовних джерел, відомості з історії розвитку мов. Лише поєднання інформації з різних джерел дозволяє створити повну картину життя середньовічної людини.